Вітаю на каналі Пан Лес. Мене звати Олександр. В ефірі Shame Legacy. Не знаю, це інді-жахастик з виду прям непоганий. Оцінки в нього в стімі прям непогані. Гра 23-го року. А чому б і не подивитися? Тому поїхали. Звуки спогадів. Розі! Daddy's coming! Батько йде. Розі! Гра англійською, так. Є польська, нема росіянської, зате є польська, не розумію, чому нема української. Добавили польську, не добавили українську. Дивина та й годі. Надіюсь, це колись стане реальністю, що українська, так як нас в рази більше, буде більш популярніша, ніж польська чи якась італійська. Так, мужику погано. Я хожу? Ні, я не хожу. Поки мультики дивимося. В лісі валяємося. Графіка для інді-грушки доволі прийнятна, я вам скажу. Прям непогано. Фу, а що в тебе з ногтями? Де? В калюжі дрих. Чувак, ну треба ж якось це, трішки обмежувати себе, значить, в розпитті алкогольних напоїв. Ренада Сіджа. А у мене якась інша срака. Знову трапилось. Так, зараз швиденьке налаштування. О, ну вогонь такий собі. Налаштування, значить, швиденьке. Керування. Так, ну вроді як. Ходить бігать. Присідать, стрибать. Поки нічого не можемо. Поки пішли на, значить, на пожежу на оту. Що тут сталося? Дивимося, що тут сталося. А, це просто, мабуть, ми сюди пройти не можемо. Окей. Ой, щось таке все яскраве, бо що аж оті заболіло. Значить, сюди йде. Я так розумію, це якийсь виживастик чи щось типу того. Хто може чув, кажіть. Там десь поблизу село є. Зараз підемо перевіримо. Ніг не видно. Паскудно. Паскудно. А графоній на епік стоїть усе на світі, хоча тут не так багато і налаштувань було по графіці. Але я такий зайшов, думаю, ну так гляну. Ну, інді-грушка, але гляну. Ну та дійсно. І дійсно так. Перелазимо. Опа. Хорош. Хорош, умієш паркур робити. Паркур це наше все. Так, ось і село. Що тебе штире? Що тебе штире? Ось щас блюване. Щас блюване. Це виходить, виходить воно, це вчорашнє. Знову лежить, ну та знову лежить. Мужик, ну та що ти дивишся, то помагай. Ти бачиш, людині погано. О, молодець. Та не за ноги, візьми нормально. Хто ти? Святий отець? Це ви? Що з тобою? О, у мене великі надії на тебе. Але ти привів чому? Заради себе. До цього селища. Це довг батька, щоб вести, значить. Якщо один починає вести себе не по правилам, значить батько наказує дитину. Після всіх цих років ти все ще боїшся, як маленька дитина. Що? Ти що, скаженів? Це взагалі ніякого глузду немає. Не балакай. А, так це ми типу тікали із селища. Ні, чекай, він не знав про селика, а тут десь поблизу селища є. Що за фігня? А може це DLC амнезії, і ми не пам'ятаємо ніхера. Що це було? My hallucinating. Я що, в мене що, галюцинації чи що? Отак, наче непогано.
а трошки ще тихіше діалог зробив, щоб воно не перекрикувало. А то я тут перекладати намагаюся. Я розумію, що багато з вас знають англійську, всі діла, але терпіть мене, в мене свій переклад, та-та. І значить, і будемо розбиратися, бо не всі ж знають англійську, правильно? Так досконально, як я, звісно. На що, на дерево ліхтарівніше? На що, на дерево ліхтарівніше? Це якесь жертовне дерево, змахує на це, змахує на це. Торе! Це місце починає мене злякати. Та я думаю. Ходи, що ре хтось. Звуки такі собі, я це. Коротше, а може так ну, навмисне зроблено, що типу, щоб я не зрозумів, звідки крик. Я знаю це місце! Господи, мої спогади трохи туманні. Та це ж я тут живу. Ось тут я кецаю. А, заховати? О, ні. А що це таке? Я щось не второпаю. Чекай, чекай. Sneak to peek. Я намагаюсь снікати, снікати to peek. А, диви, диви, диви. Типа трохи можна відчинити, ба? Добре. Механіку зрозуміло. Як же я ненавиджу стелс-ігри, і вони мені ну постійно попадаються. Просто постійно. Та скільки можна. Хто це робить? Так, сюди за не, не можна. Мабуть, доведеться тут нормально так ховатися і тікати. Ну, подивимося. Якщо зайде, а чого, пограємо. Ну, поки що виглядає нічогенько так. Я надіюсь, тут не сильно треба прям стелсить, бо це для мене просто якесь божевілля. Чоловік мучає жінку, написано. Це жах просто. Ну, ми поки зараз зброю якусь знайдемо. Нам 100% треба буде зброя. А тут одні, значить, пили. Давай хоч цю, пилку візьмемо. Ну, махнеш, та ну, йолки-палки, з голими руками. А тут таке хується, а ти з голими руками оце йдеш. Єлки-палки. А в будиночок не заглянув, чи що? Получається, що так. Так, в будиночок не можна заглянути. Добре. Ідем дивимося на оце. Якісь пташечки дивні. Це, типу, мають бути ворони? Це такі самі ворони. Так, давай подивимося. Трошечки листівочки будемо, якщо що, перекладати. Так, ці бідні біженці навіть не підозрюють, на що вони потрапляють. Я бачив, як вони зникали, і це не випадково. У Вейклівді відбувалося більше дивних речей. Я говорив про це з м'ясником Джеймсом. Він сказав мені: «Пітер, кого це хвилює? Поки у тебе є дім і їжа, яку можна поставити на стіл своєї сім'ї, чи не так?» Навіть якщо це те, що всі говорять, я не думаю, що це нормально. Вейтклів починає здаватися проклятим місцем. Не знаю, правильно я почув чи ні, але коли я відносив замовлення до столяра, я випадково почув, як якісь чоловіки шепотілися про ритуал жертвопринесення. Що якщо щось трапиться з моєю родиною? Справи виходять з-під контролю. Я збираюся розповісти про це отцю Георгію. Пітер Барк. Отака херня тут. А написано, хай Господь допоможе твоїй душі. Знову ховатися. Поки ховатися нема від кого. Правильно? Блін, звуки, звісно, ну таке. Розі! Розі! Що я говорю?
Це ж ім'я моєї дочки. О, бігать дали. Дали побігать, йольки-пальки. Ні, Розі! Заберись, будь ласка! Ні, Розі! Розі! Ніхеро! Це що за блядина? О, господи, срака! А куди бігти? Ніфіга! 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 Та швидше, жінка! Ти нормальний? Ти думаєш, я оце встигаю читати, що ти там балакаєш? Є! Ага, є, встиг. Все, херочки, він це підніме. Я рухаюсь, взагалі я і не відпускав дупельве. А, що з'їм? Секло. А, він молиться. А, ні, не молиться. Не знаю. Тьотя, ти чо, алло? Ти кінчена стерва! Щоб тебе бджоли покусали. Сука така. Лярва, ти поняла? Ну хоч, блін, від вогняного втекли. Ніфіга собі тут демон. Вален. Оце да. Оце страсті. Оп. Спершу цей монстр, тепер це божевільна тітка. Що тут взагалі коїться? Якісь звуки незрозумілі. Да, чувак ніхерена не пам'ятає. Опа. А давай плюнем на нього. Щось йому не дуже добре. Ми зараз побачимо, як вогняний монстр його з'їсть. Точно. А що він там робить? Що з ним не так? Виглядає, ніби він щось там робить. Пасес. Я не знаю, що таке. Пасес. Це вам, до речі, буде роздолі, якщо що в коментарях. Пишіть мені те, що я невірно переклав. Бо цікаво буде. Хто там оре? Не ори. Ага, це якийсь логотип культу. А можна спригнути на нього? Ні, спригнути не можна. Ні, то ні, пішли цю. Та йомаю, на що ці ступеньки поробили, алю? Один сходинка, два сходинка. Так, селище, десь в селищі є поблизу намет, вогонь. А, тю, це говорять там біля вогню. Так, не хвилюйся, щось ми його зловим. Я тут, алю! Забирайте мене, ось я! Ідемо до них сходимо, бо нас не бачать. Зараз. Так, залазим. Ага, так. Механіки присідання і перелазіння, це прям крутяк. Зараз. О, оце вони тут. Десь тут мають. Люди добрі, допоможіть, я ніхрена не пам'ятаю. Що таке? Значить, селяни можуть почути тебе по звуку. Є рівні звуку, які ти... Коротше, які ти робиш, коли швидко рухаєшся. Великий, маленький, середній. Окей. А, один, два і три. Добре. Угу. Так, він іде сюди. І мене можуть побачити. А що мені робити? Давай присядемо. А на якому рівні він мене чує прям, ну щоб прям конкретно? Де він? Мужик! Ага. Давай отак посидимо. О, це починається сидіння, бляха.
Ні, мені здається, він тупенький. Оп, такий. Як його відволікти? А, нормально. Він то... О, ще один. Тихо-тихо, ти мене не бачиш. Є ніндзя. Все нормально. Проходимо, проходимо. Як професіонали. Ми професіонали паркура. Ой, паркура, стелса. Да, ми професіонали паркура, а не стелса. Це хреново. Так, тут залізти можна? Ні. Бей пофіг. Хе-хе-хе. Лахмандії. Просто лахмандії. Наче пройшли. Вже можна вставати? Ну так, напевно, можна вже вставати. Ти зараза, скільки вас тут, алло? Де-де-де, стало і стоїть. Ну ти гнида. Що ти там палиш? Так, а як його обійти? А, він розвернувся, все добре. Так. Ти думаєш, ти втечеш? О, я знаю, ми зараз, він відійде. Мабуть, ні. А, ні, да. Він зараз відійде. І ми заховаємося в туалеті. Давай. Тихо, тільки тихо. Та-та-та, ну просто приспічило. Давай трохи це підвідчинимо. Так, хе-хе, клас. Прикольно. Ми за тобою сумували, Вільяме. Та ти задовбеш. Та йди в сраку. Так, наче пішов. Виходимо. Виходимо. Все, ізі. Ізі стелс. Просто. Ну, в принципі, не складно, не складно. Я ще щось бачу, трохи справляюсь. Все, можна ходити пішки. Одне питання, чому ми сюди взагалі прем? Ой, блін, а що тут два шляхи? Ні, не, та куди ти спригуєш? Я заглянуть хотів, дурак! Це ще? Ти бляха! Ах, знову ця банда гайдиць на нахрен! Що таке? Біжим? Та біжи, дебіл! О, нормально. Ти хрінжина, ти що в сроку? Ти де прицепилась яка? Ой. А там вода, там вода. Все равно. Отже прилипала піявка, бляха, недорізана. I'm alive. Та-та, ми живі. Прикинь. А де тічка ділась? Це вона? Алло, це ти? Та ні, це мужик якийсь плаває. А тьотка де? Вона зараз буде нас затягувати під воду, лярва. Давай. Ти пак! А що с... Це сране місце. А що сталося з нею? Ми ж вижили, а чого їй погано стало? Ти плавати не вмієш, маленька. Тут по коліна води, по пояс, не більше. Ти не знала цього? Оце жах, оце жах. Ти зараза, так, а куди йти? Можна праворуч, можна прямо. Прямо світло. А праморуч, праморуч по цим. Ну пішли отак сходимо. Та ні, можна. Ні, не можна. Тобто скрізь тіл, наскрізь тіл я можу проходити, а наскрізь паличок ні. От така механіка. А, тут світліше, я думав, це ми на двір вилізло. А ми далі в печері. Ну, це шахта якась. Щось таке. Пішли далі. Залазимо.
Ти залізеш? А, це місце дуже знайоме. Я тут був раніше. Ти серйозно? Будь ласка, не крийте мене! А, моя голова! Заткніться! Я не хочу тебе кривдити. Це не моя провина. Замовкни! Ці голоси. Хто вони? А, зачинено. І тут зачинено, так. Ну я б сюди не дуже хотів заходити. А отут якась щось є, наче. І тут зачинено. Це, блін, камери катування чи щось типу того. Це жах. Це жах просто. Так, добре, давай. Берем пальку. Так, палька взята. Посох! Він мій! Я впевнений в цьому. Давай вставляємо воно туди в дюрку. Як дістати? Інвентар. А, він вже в мене. Ага, посоху не вистачає частини. Окей. Тоді йдемо шукаємо частину. А, тут відчинено. Воно щось блискає. Медальйон Орла. Ага. І що? Чіпоінк! Все, тепер посох цілий. І ми можемо встромити його у дюрку. Так, тут теж зачинено. Так, тут зачинено. Давай все провіримо тоді. Так, тут все кругом зачинено. Давай, вставляй. Встромляємо. Використовуйте АД, щоб крутити артефакт, механізм артефакта. Щось відчинили. Давай подивимося. Якісь грати відчинили чи що? Ніби позаду щось таке було це. Ага, та точно, диви, відчинили грати. Так, що тут? Тут просто скелетик лежить і все. Не підходить. Давай ще. Так. Крутим. Ліворуч уже не крутиться. Так. Крутнули праворуч. Що тепер відчинилось? Оці? Да, ці відчинились. А тут є аж дві. Ага, це забратися, зрозумів. Давай ще подивимося, можливо ще щось відчинили. Ні, тут зачинено. Ну а тут прям на ланцюги замотано. Таке. Тут геть зачинено, тут потрібен ключ. Окей. Пішли, значить, залазить через цю в іншу. Залязай. Тут, мабуть, ми ключики знайдемо, так? Та, воно щось якась фігня. Що це? Книжка чогось. Сказав книжка, а коробка. Коробка сірників. Matches, сірники, ти поняв? А навіщо нам сірники? Звідси можна? Ні, все. Окей. А де тут? А, тю. Давай, залазь. Я так розумію, це якесь селище фанатиків. Типу, знаєш, як ото в цьому, як воно, в Сяйві, та? Ні, не Сяйво. Блін, забув назву фільму. Цей, Солом'яна людина, чи як там ото, коротше, ну, коротше, ви поняли. Там, де теж було селище таке. Фанатиків. А можна, типу, прямо поставити, а не ліво-право? Мабуть, ні. А що ти, сірниками, може, щось відчиниш? Я тут був. А чого вони так зачинились прямо? Я ж тут був. А що ти, сірниками зможеш відчинити? Та ні, не можу.
Дивина якась. А отут я наче не був. Ну точно, я не заходив сюди, диви. Тут є бумажка, листочок. Так, читаємо новості. Вже третю ніч, я за ними йду. У мене в журналі все записано. Я бачив, як вони малюють символи кров'ю. Вони роблять усілякі нечисті лайна. Я можу сказати, що вони не моляться Господу. Якщо ви знайдете мій щоденник, а мене там немає, біжіть. Тікайте якомога далі від цього села. Ми рушили аж на північ, щоб утекти від війни. Коли я почув про те, що Вейкфілд надає притулок біженцям, я мав знати, що це надто добре, щоб бути правдою. Щось не так з Вейкфілдом. Кажуть, Джон вкрав трохи грошей і втік з ними, і вкрав у них коня, мабуть. Але як мій брат може піти, не сказавши мені ні слова? Ми пили ввечері перед тим, як він зник. Такий п'яний чоловік не зміг би навіть піти на роботу наступного дня, не кажучи вже про втечу. Вони приховують щось велике, і я це відкрию. Джон ніколи не втік би, не залишивши сім'ю. Джек Норман. Отакі діла, бачиш, людей заманюють, типу, в вигляді притулку. І приносять їх у жертву. Свічку ми не можемо взяти. Я не второпаю, можливо, ще якісь двері відчинилися. Тут я наче забирав усе. Тут я залазив. Тут я був. Тут я був. Ну все. Нафіг мені сірники. Нафіг мені здали сірники. Алло. Що мені робить? Може треба щось підпалити? Чуєш? Давай щось підпалити. Давай щось підпалити. Я тобі кажу. Нічого не кльоцається, нічого не цей. Йоханий бабай, це просто жесть. Я тут бігаю, а ось воно що. То треба дивитися сильно на підсказки, прям. Ага. І що це? Ключик. Ключик випав. Прекрасно. Це копець просто. Я думав, мені все в ті двері, а ніфіга. Ладно, давай. Тут все простіше, ніж каже, здається. Ага. Мужик якийсь. А, мужик прив'язаний. Здоровий. Та-та-та, я чомусь і не сумнівався. Інколи Вільям, значить, має можливість захищати себе проти оцих селян, використовуючи якусь палицю чи трубу. Захист успішний. Захищайся успішно. Ти маєш спочатку знайти коло, рухаючи кнопочками горизонтально. Після, помістивши іконку в це коло, клацає показану, значить, кніпочку, повторюючись. А коли тебе все вийде, дві кнопочки дозволить тримати їх разом, щоб ти зміг захистити, щоб ти зміг відкинути ворога, мабуть, отак. Давай. Шукаю коло. Ага, бачу. Тицею. Шукаю, бачу. Тицею. Хорошо, тепер тицею. А, тримати. Все. Я не встиг ще те тримати. Собака. От і перша смерть. Ото вже божевільні фанатики, це купець. Так, давай от подивимося, куди нам бігти спочатку. Там зачинено. Ну, туди, здається. Давай одразу тут з ним. Б'ємся, давай. Так, я готовий. Ніфіга собі. Це щось новеньке. Кожного разу по-іншому. То давай, йоханий бабай. Є. Тримаю. Найс. От так тобі по рилу. Ізі. А що таке? Так, все, він вже труп лежить.
Добре, тікаємо. А він ти ж його вирубив, чувак, ти що ти це? Не переживай. А зараза. Що таке? Після удачного, значить, захищання ти будеш у паніці, в панічній атаці. Коли ти будеш в такому стані, твоє бачення все буде розмите і таке інше. Щоб себе зцілити, значить, тобі потрібно знайти транквілізатор. А ось і він. Клас. Давай бухнемо. Давай, ой. Хрень із нас, стоїть якась бутилка, да? Підвал, да, печери, це і стоїть якась брудна бутилка. Незрозуміло, з якою рідиною всередині. О, це ж транквілізатор, точно, давай. Знову ти, так ти ж... А, чи це інше? Опець ви кінчені. Все? Вона ж не лізе за мною, та вона там застрягла, здається. Оце чувак попав. Чо ти? Куди ти поліз взагалі? Так. Давай. Та ти бісиш! Іди помийся! Ну. Давай, залазь. Оце страсті, оце страсті. Що таке? О, він в цьому, в сараї. Та, відпустіть мені мишку, дайте я сам покерую. Розі? Емі? Розі? Де ви? Ні, тато. Розі, це тато, де ти? Що це за срань? Батьку. Так, давай, десь паралізм. Так, я розумію, що квіклі там всі діла, але я не бачу, як мені... А, бачу. Ні, не бачу. Бачу, ага, найс. Хорош. Погнали. Так. Потім. Чувак, квіклі, ти сам сказав, швидко. Воно ж на колесиках. Ти його тянеш, як, я не знаю, як, наче... Там яйця, а не сіно. Ну, мається на увазі обережно. Трошки загорілося, ну нічого. Пахку! В смислі? А, не пахку, я думав, що з вікна, як Леон. Та рухайся, ти юханий бабай. Ну, чувак, взагалі не... Я не спаю нічого. А, це було близько. Так, все, біжимо далі. А знову цей демон. Це робить хто-то такий. О, хера. Вбитися я з ним точно не буду. Ох ти, яка кінчена. Демон, може демон, вони якогось демона призвали сюди, чи що? Ти ще біжиш там? Тебе почекай, ти застряг? Чувак, а чи ти стоїш? А, він в палички застряг, диви. Геть. Це вже було занадто близько. А це ти страшний, йоханий бабай. Він в палички застряг. Це якийсь ти жахастика комедія. А знаєте, є оці комедійні жахастики, трешові такі. Оце воно, оце цей жанр. Тата, о! О, який злий!
палички знову. Де та паличка? А, ось вона. Бля, я сам у ній застряг. А, він біжить тепер. Окей. О, ні. Так, сюди. Залазим. Блін, я думаю, він застряне і дує. Що воно хоче від мене? Чому воно мене переслідує? Так, все, я зберігся. Ой. Мені туди, я так розумію, так? Мені ж не треба сюди до будиночка. Цікаво, вони мене побачать, якщо я просто отак на дурачка піду. Тут нема нічого. Ні, херочки. Їм пофігу, я думав, то собака там ще стоїть, а от собака це срака. Добре, що тут ще цікаво? Мабуть, залізти в вікно треба, але спочатку обійдемо. І побачимо, що тут нас чекає якийсь мужик. Ні, тут просто глухий кут. Ну добре, залаз. Він сам заліз, якщо що. Ти що, дурний? Через угол переліз. Так, треба б, мабуть, заглянути спочатку в вікошечко, чи нікого нема. Він чекає, чи чекайте? О, це селище прокляте! Де Джон? Знайдіть його! Ні! Ти монстр! Що ти робиш зі мною? Давай почитай. Так, значить, я знайшов щоденник, просочений кров'ю покинутих. Шахта. Більшість з них вже була нерозбірливою. Те, що я міг відкрити, було щось таємне. Опівнічні зустрічі та ритуал на цвинтарі. Селянам наче байдуже, один за один одним люди зникають. Але, здається, це нікого не турбує. Дивно те, що зникають ті, хто є біженці. Кажуть, що ми, біженці, повинні втекти з цього клятого села. Це не притулок. Вони можуть називати себе як завгодно, але вони поклоняються дияволу. Минулої ночі я бачив, як містер Сміт зустрічається з парою жителів села. Десь біля кладовища, близько півночі. Я не міг ризикнути піти за ними до катакомб. Тож я сховався на дворі і спостерігав. Чоловік кричав від болю, плакав і благав милосердя. Клянуся Богом, це був голос Джека Нормана. Спочатку його брат Джон, тепер він. Коли він зник, не сказавши ні слова, я мав знати, що щось не так. Дивина просто, правда? Щоб це не було, все це пов'язано з родиною Смітів. Вони керують таємним темним культом в Вейкліфті. Чи може все село брати участь в цьому? Чувак, ну ясен пінь, що все село, а тебе там не ну, ти не помітив, що всі за тут ганяються за людьми? Що тут цікаво? А це можна сховатися? І? Прикольно. Ні, хованки зачетно зроблені, мені подобається. Хованки прям найс. А ти все ще з посохом? А, так це ми ним захищаємося, тюти йомаю. Окей, де тьотка ходить там? Ти зюбе, а ти фак, ти чо тут лежиш? Ну відпочивай. Так, куди вона ходить? Де б мені заховатися? Ой, вона мене зараз спала, вона зараз повернеться. Ой, дурне. А ні, нормально. Твоя дружина кличе тебе. Вона мене не помітила. Які тут дурні селяни. Ну вже мізки розріжені, ти ж поняв, культисти. Ух ти, юмаю. Чо вона сюди йде? А чо вона сюди? А, херочки! Офігеть. Так, б'ємся. Веду. Давай. Є. Наступний. Веду. Давай, я працюю. Та фіга собі, блін, ти дура. Я вік. Ну, короче, сповільнює мишку, що срака просто. Тримай. Знову. Це капець, я просто по всьому килимку вожу мишку. Давай, я тримаю. До побачення. На. Все нормально. Тепер нам треба бутилька. Блін, це хреново.
Це тут заховатися можна, та. А нам бутилка потрібна, цієї жижки. Бутилка жижки. Та сьорбнуть. Ой, блін. Ніфіга собі ти кончено, якого бенери ти лізеш до мене? Офігеть, ну такої смерті ми ще не бачили. Добре, я думаю, треба її заграти. Треба її заграти. Або заховатися. А, ось зараз прям ідеальний момент. Я там просто багато часу втратив. Ми зараз, вона підійде, ми заховаємося у скриню. Ну, цей ящичок оце. Давай, опа. Клас. Все, найс. Давай чуть-чуть привідкриємо, подивимось. Хе-хе. Блін, оце тут, блін, мені подобається прям ця механіка. Офігеть. Прям топово. Давай, вилазим. Ведемо себе дуже тихо. Ховаємося ось отут. Так, заховались. Я ж надіюсь, вона тут не побачить нас? Ану, пробуємо. Нам що, в будинок? Мужик, тільки не дивись на мене, будь ласка, добре? Куди мені, до мужика чи в будинок? Я гадаю, туди до мужика, хоча він там стоїть постійно. Він взагалі не рухається. Мабуть, в будинок треба. А, ні, він рухається. Він рухається, тоді мені за ним треба. Оце їх штира, юханий бабай. Оп! Ідеально, ідеально просто. А коли ти встаєш у пастку, ти будеш, ти зробиш великий гучний звук. Він прозвучить негайно і приверне увагу. Оце пастки чи що? Я пасток не бачу. Ну, будемо обережні, добре. Тут ще й пастки є, бляха-муха, ніфіга собі. Так, о, бутилька. Візьмем з собою. А куди ти хлапчеш зразу? Взяв, видудлив усе. Ага, ага, так, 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 так. Оп, такий, мене не видно. Стелс. Так, привідчиняємо. Бачу його, бачиш, вона там краєчка. Так, вилазимо. Я відчуваю його страх, каже. Так, погнали. Прийнято. Зрозумів. За пастку я забув. Ху. Ага, ага, прибігло, прибігло. Все, пішов. Найс. А, бачу, бачу. Так, так, ідемо по краю. Так, хорошо. Спокійно, спокійно, спокійно. Він не побачив нас. Падлота. Падлота. Бігаємо по колу. Сука. Я тебе зараз вирублю. А чо таке? А чо таке? Я захищатися хотів. Я хотів захищатися, сука. Все, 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 пішли, пішли. Падлота. Ну просто падлота. Знову я в цей будинок біжу. Не знаю, куди я йду. Якось сюди. Все, він мене загубив. О, наче загубив мене, найс. Да, і збереження пішло. Прекрасно, прекрасно.
Так, тут далі якась халабуда і щось це. І щось... Ну, це я провалюсь, 100%. А, ні, не провалюсь. Не провалюсь. І знову куча людей, мабуть, буде, та? Ні, ну то біжим. Де мені йти, я не второпаю. Давай сюди, подалі від людей. Вон нагору йде шлях. А, тут ще один будиночок. Тут якісь задачі є, мені скажіть, будь ласка, там вибереться з селища, там, чи щось типу того, знаєш? Ну, щось таке хоча б. По колу бігаємо. Тупо по колу бігаємо. Знову збереження. Мені дуже подобається, що тут ну, багато збережень. Дощака пішов, це не дуже добре. Ще й до всього плюсу. А, зато вогняний демон потухнув. Ніфіга собі. Оце ми приперлись. Оце ми приперлись. А знову ти. Та-та-та, тільки не знову. Валим. Валим. Так ти дощ іде, йди відсюди, ти потухнуть маєш. От кончене, ой кончене. Сюди давай, будиночок. Будиночок він не може. Бий по пальцям! Нойс, хруш. Клас, а двері типу тут якісь броньовані. А, воно пішло? Та, тут просто броньовані магічні двері, коротше, він сюди просто зайти не може. Так, добре, отут такий логічний кінцівочка, типу маєточок, всі діла, на цьому серії будемо закінчувати. Отака штука, в принципі, непогано, цікаві механіки, непогана графіка, типу, ну, якось трохи щось, ну, інді-гра, а що, будемо проходити? Ні, мені таке, вроді, непогане, вона коротенька, до речі, вона на серії 4. Тому пишіть, що буде таке, що будемо, що не будемо, добре? Я поки закінчую, ви підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та ставте вподобайки. Не забувайте про дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Також в описі під цим відео будуть корисні посилання. Там же мене можна підтримати через Buy Me a Coffee або дяку. До наступних зустрічей. Нехай щастить!